Так, на жаль, це факт. Під час війни на армії заробляють усі, хто може. Найбільші ж гроші крутяться у концерні «Укроборонпром», який днями залишився без голови. Неймовірно, але президент Порошенко з подачі Гройсмана таки звільнив Романа Романова. Неймовірно, тому що Романов входить до найближчого оточення Порошенка. В Херсоні він торгував автомобілями корпорації «Богдан», яку формально очолює партнер президента Свинарчук-Гладковський. За що ж звільнили таку вірну людину? Можливо, через те, що Порошенко вже не готується до переобрання на другий термін і починає потроху зачищати потенційні корупційні сліди. А таких в «Укроборонпромі» хоч греблею гати. Махінації з контрактом в 39 мільйонів доларів на продажі літаків Ан-32 до Іраку. Поставка деталей до ОАЕ з відкатом у 6 мільйонів доларів та багато іншого. В связи с тем, что гриф секретности на всех военных контрактах дает возможность договориться с покупателями об проценте отката. Это очень просто и легко решается. Корпорація погрузла в мільярдах корупційних скандалах міжнародного масштабу. Кому цю корупцію довірять після Романова, скоро дізнаємося і покажемо.